У дворі ОСББ «Молодість», що розташовується за адресою Костянтинівська, 199-Z, новенька дитяча гірка. Такий приз мешканці багатоповерхівки отримали за участю в програмі з благоустрою лідера громадського руху «Оновлення» Сергія Коровченка. Зібравшись на суботник, тут привели до ладу подвір'я двору, під'їзди. У дворі відремонтували скам'яки, покрасили під'їзди. Завдяки програмі. Мешканці попрацювали на славу. Саме за згуртованість та завзятість і отримали приз від громадського руху. Гірка, говорить, це те, чого не вистачало на дитячому майданчику. Нам привезли цю чудову горку, за яку ми повинні бути вдячні команді Сергія Володимировича Коровченка та йому особисто. Дуже дякуємо за турботу про дітей, за те, що він робить для дозвілля дітей, для нашого міста. Дітям було де проводити вільний час, щоб батьки не переживали, що вони десь далеко від дому, щоб їм було де гратися, щоб було їм весело і щоб було безпечно, і вони завжди мали де гратися. Привели до ладу свій двір і мешканці будинків за адресами Вознесенська, 2А, Котляревського, 2Б, що у Козельці. Взяли участь у програмі з благоустрою Сергія Коровченка і стали її переможцями. У подарунок отримали дитячу гойдалку «Балансир». Я думаю, що стане тут більше дітей, стане приходити на цю гойдалку, бо тут нічого якби не було для малих дітей, а так, хоч щось. Нам привезли гойдалку для нашої малечі. Ми дуже раді цьому, так як у нашому дворі взагалі немає ніяких дитячого майданчика немає, тому ми дуже-дуже раді. І цьому завдячуємо Сергію Коровченку і громадському руху «Оновлення», завдяки якому ми також зробили вже ремонти у під'їзді будинку Вознесенська, 2А, і плануємо ремонт у під'їздах будинку Котляревського, 2Б. На цьому призи за участь в програмі з благоустрою не закінчуються. Імена нових переможців незабаром будуть відомі.